Оце от, я вважаю, геніальне графіті Гамлета, наша торба можливості. А воно намальовано тут на розбитому ракетним обстрілом з літака Палаці праці, великому офісному будинку, пам'ятнику культури. У нас є відео з дрона з даху цього будинку. Так от хтось це бачить як трагедію, ну безумовно це є трагедія. Но хтось, як Гамлет, бачить ці трагедії і можливості. Це можливість в тому числі для змін, це можливість в тому числі для розвитку, і це можливість в тому числі для створення чогось нового. І я підтримую його ідею.